стратегем. Вставай, мила моя, вставай. Мила моя, вставай. Мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай. Мила моя, давай. Більше вимагай. Буде команда, звичайно, війде. Чого ж не війти? Ну, будь-які переговори там про здачу і так далі, я би карав би на такі переговори по повній програмі. Не можна того робити. Вставай, всім покажи, де ставити перший слід. Твоя земля чекає на захід або на схід. Заходу і на схід. Заходу і на схід. Вставай, мила моя, вставай. Україна ніколи не буде мати спокою, не буде мати нормальне життя, доки буде існувати Російська імперія. Ви поїхали, блядь, Counter-Strike грати, блядь, але правдивий, розумієш? І коли вас завалять там, я ніколи не поясню, блядь, ні твої малі, блядь, нікого хіра тебе там завалили, ні твої, блядь, бо там немає за що. Вставай, мила моя, вставай. Мила моя, вставай. Мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай. Мила моя, давай. Більшого.